Друзі, вітаю! Давненько ми не спілкувалися. Я був дуже зайнятий. І також дещо стомився, дуже стомився від нонсенсу, від маячні. Хтось там, як завжди, почалися якісь там чутки, що все здулося, що всі здулися. Нічого цього не відбувається. Просто іноді треба витримати деяку паузу перед тим, як рухатися далі. Відносно руху, для початку я хочу сказати, що я нагадую, у нас є два політв'язні, між котрими ми не робимо ніякої різниці. Обидві ці людини є легіонерами. Це Олег Сидоров та Юрій Заболотній. І я прошу всіх, хто може прийняти будь-яку участь в їх долі, будь-яку участь в тому, щоб їх визволити з неволі, в яку їх засунули прокурори та слідчі СБУ, я прошу вас допомагати. Немає хороших політв'язнів, немає поганих політв'язнів. Є політв'язні цих людей. Це люди в застінках. Ці люди, їх карають показово. Їх карають показово для того, щоб провчити. Для того, щоб продемонструвати іншим, що нема чого сперечатись або намагатися боротися з системою. Бо система непохитна, система була, є і буде. Ось, що ці люди намагаються зробити. За останню інформацію, Олега Сидорова та Юрія Заболотнього переведено в Лук'янівське СІЗО. Тобто готуються вже до судилища такого, як було на торнадо, я так розумію. Далі я хочу поговорити про те, що відбувається зараз. Зараз відбувається, останні дні залишилися до виборів Верховної Ради. Яка моя думка з цього приводу? Чи буду я відносно Зеленського казати так, як кажуть або казали порохоботи в свій час про Порошенка? Ви пам'ятаєте, як вони казали? Вони казали, до нього є питання, але і вся ця псевдологіка. Я скажу відверто, до Зеленського, до його дій, в мене зараз питань немає. Я бачу помилки. Я не бачу поки що, я не бачу ніякого злого змісту, якогось... Я не бачу те, що я бачив Порошенко. Якщо ви пам'ятаєте, через рік після президентства Порошенка я зробив вже свої висновки. Я хочу звернутися зараз до багатьох, котрі вважають себе, я чомусь не знаю з якого приводу, неабиякими експертами, і починають публічно обговорювати дії Зеленського, да? Починають обговорювати і давати оцінку, тобто судити. Я скажу вам по-американськи, don't be judgmental, не судіть. Чому? Тому що у вас недостатньо інформації. Коли людина, в якої немає достатньо інформації, я вже не кажу про те, що людина, яка про світ навколишній знає лише з інтернетних посилань, а не з якоїсь класичної системи навчання, ви просто ставите себе в незручне положення. Судити про Зеленського можна буде, на мою думку, через рік після його обрання. Бо через рік після його обрання, по-перше, ми будемо мати більше інформації. По-друге, вже півроку, як буде працювати новий склад Верховної Ради, яка повинна з президентом-реформатором проводити реформи, тобто зміни, міняти законодавство. Законодавство України наскрізь гниле.
Якщо і можна побачити натяк на подвійні стандарти Зеленського, цей натяк, це ехо, цю офарбованість, яку несе все українське суспільство, а Зеленський є лише одним з його представником, причому ну, не найгіршим, це можна побачити на прикладі того невеличкого конфлікту, який стався під час перебування Зеленського, зустрічі його з Бориспільською місцевою владою. Я думаю, що це відео багато з вас бачило на Ютубі. Це відео, де одна людина щось там виступала, і Зеленський зробив йому дуже, я вважаю, правильне зауваження відносно того, щоб відкласти телефон в сторону. Нема чого себе піарити під час ну, державницької діяльності. Я думаю, що це правильно, етично це правильно. От. Але після цього, коли людина щось далі там розказувала, наприклад, ну що вони розказують, чого не виходить, да? І я розумію Зеленського, що він втомився від людей, які несуть абсолютну маячню. Я продивився деякі відео, де він був в Закарпатті, де він був в Одесі. І я подивився, як поводять себе державні чиновники України, які живуть за кошт українців, коли їм задають пряме запитання. Ці люди є абсолютно розумовими дебілами, в яких розум заточений лише на те, щоб щось вкрасти, тому що Сталіна вже нема і нема того НКВС, яке могло за ними прийти. Є зовсім інше корумповане НКВС сьогодні, з яким можна домовитися. Все, це всі їх розумові здібності. Хапануть і все. Вони не здатні навіть відповісти на якесь пряме запитання. Коли їм ставлять запитання, ці люди починають комсомольське собрання. Доповідь. Вони починають доповідь на комсомольському собранні. Вони починають розказувати якісь цифри про ці порти, які там плани розвитку, які там, скільки там, їх питають пряме запитання, чого, наприклад, зарплати піднялися, а доходи порту знизилися. Що це таке? І вони починають розказувати стратегії розвитку, ще якусь маячню. Так дивишся, ну це просто дебіли, виявляєте? І ці дебіли керують державним майном за ваш рахунок. Розумієте? Це люди, які, ну дивишся і думаєш, там з розумовим розвитком, ну мені легше. Мені легше це оцінювати і казати, бо я звик ну, до того, як тут виступають, наприклад, або звітуються американські чиновники. Ну, американський державний бюрократичний апарат. От. І я розумію Зеленського, коли він почув, він так вирішив, побачив ще одну людину, яка, наприклад, там щось влаштувалася біля корита. Цю людину звуть Ярослав Годунок. І ви пам'ятаєте це відео, де Зеленський погуглив, да, зайшов на Google, чи хтось там йому поруч сидів, підказав. І він почав його питати, ви такий-то, такий-то? Той каже так. У вас була така стаття, да, там розбій, тілесні якісь ушкодження, щось таке, ну ви були засуджені, він каже да. І він сказав, ви пам'ятаєте, вийдіть звідси розбійник. Каже, вийдіть, ви розбійник, ви злочинець, вам нема тут що робити. Тут якби законослухняно люди знаходяться. І він ще там англійське слово, exit, да? Я сподіваюся, що ви цей епізод бачите. Як людина, яка своєю совістю, скажімо так, я сплю нормально по ночах, я не можу на цей епізод не відреагувати. Чому? Тому що я знаю Ярослава Годунка особисто. Ярослав Годунок – це, він, здається, зараз секретар міської ради міста Борисполя. Мій дуже хороший друг. Він також власник кафешки невеличкої «Бандерівська Криївка».
в Борисполі, і підтвердженням того, що в мене дуже довга дружба з цією людиною, є моя аватарка, де ви можете мене побачити з німецьким MP4, який на вигласні совки називають шмайсером, і на фоні напису «Слава Україні», це саме в його кафешці я зробив цю світлину. Так от, що я хочу сказати президенту Зеленському і деяким іншим людям, які вважають себе законослухняними. Мені важко це перекласти, я спробую сказати так, як мені думається. It takes розбійник для того, щоб зупинити розбійника, пан Зеленський. Якщо ви розумієте англійську мову, да? І я зараз вам поясню більш детально, якщо хтось з вашої команди буде дивитися це відео. Мені дуже дивно, що людину, яку засудила система корумпованих прокурорів, корумпованих суддів та поліцейських, які не є поліцейськими, а є справжніми розбійниками, ви вважаєте цього достатньо для того, щоб людині пред'являти якісь претензії відносно законослухняності. Я вважаю це дуже дивним, і я вважаю це подвійними стандартами. Чи не ми кажемо про суддів, які не є суддями, про прокурорів, які не є прокурорами, і про міліціянтів та поліцейських, які не є правоохоронцями справжніми. Ми постійно про це кажемо, но чомусь їхні вироки або їхні рішення ми сприймаємо як факт. Це є ірраціонально, пан Зеленський. Це не є логіка, це є нелогічним. Тепер щодо законослухняності. Бо тут треба, я стримую себе, щоб звертатися до вас, пан Зеленський, а не до вчителя історії Голобородька. Бо там з ним можна застосовувати дещо, ну, інакшу мову і форму спілкування. Так от, я вам хочу сказати, пан Зеленський, не знаю, може через Голобородька якось би дійшло краще, що цей розбійник, в той час, коли ви своїми колегами писали сценарії для чергового шоу «95 квартал», коли ви вирішували, на якій мові проводити ці шоу для того, щоб був кращий касовий збір, краща рентабельність цієї діяльності, в цей час розбійник пан Ярослав Годунок організував найкращих представників української нації в місті Борисполі, і вони зупинили декілька автобусів з тетушками та беркотом. Це вам Google не показав. Ці люди лягали під автобуси, ці люди порушували закон тим, що вони брали патики та били по вікнам цих автобусів. Загрожували життю тих державнослужбовців, які в цих автобусах знаходились і їхали на Майдан вчиняти злочин проти українського народу. Це зробили розбійники, а не сценаристи 95-го кварталу. Я прошу вас це усвідомлювати. І до того, як ви наступного разу дістанете Google і прочитаєте там, який агент Кремля Рустам Ташбаєв, чи який розбійник Ярослав Годунок, то ви, як людина розумна, трошки подумаєте, чиї слова в своїх аргументах ви використовуєте. Коли я звертаюсь до вас або будь-кого іншого, чомусь я слова та оцінки нечесних людей не використовую. І я вам бажаю знайти в собі таку звичку випрацювати і більш ніколи нікого не судити і не обвинувачувати на камеру перед журналістами, показуючи, який ви, пан Голобородько, нев'їбенний борець з корупцією в Україні. Добре?
Я думаю, що з вас, пана президента Зеленський, корона не впаде перед Ярославом Годунком вибачитися в цьому випадку. Ваші помічники можуть знайти, вони знають, як користуватися інтернетом, і думаю, вони можуть знайти відеодокази того, що я кажу. Як пан Годунок та його соратники з Борисполя лягають під автобуси, щоб не пропустити беркутню, яка їхала з сходу України на Майдан, для того, щоб підсилити підрозділи, які вже там знаходилися, і вели справжні бойові дії з цивільним населенням України. Розумієте? Не чисто плює підараса на державній службі, який повинен дивитися за законністю, за справедливістю. Це взяло, як ми кажемо в Америці. А розбійника, чомусь розбійник це зробив. Розумієте? Тому оце хто розбійник, а хто не розбійник, тут треба дуже ще багато розбиратися. І поки що те, що я бачу вашу так звану палесі, політику, що ці люди повинні йти з посад своїх. Я думаю, що цього недостатньо. Ви бачите, навіть проблема величезна, щоб їх з цих посад якось прибрати. Я думаю, цього недостатньо. Ці люди повинні бути жорстоко покарані, жорстоко фізично покарані. Наприклад, ну я вважаю, я людина, яка дуже важко мені казати про те, що забрати життя у людини. Но каторжні роботи, відпрацьовуючи свої борги перед суспільством обманутих та пограбованих, це абсолютний мінімум, що ці люди повинні отримувати. Абсолютний мінімум. За свою брехню, за свій цинізм, за те, які вони розробляють схеми, як пограбунку, так і засудження невинних людей. Людей, які проявляють будь-яку активність в своєму спротиві цьому злу. Коли йде розмова про, наприклад, очільників поліції України, яким ви потискаєте ручку, і з якими ви ганьбитесь, коли ви приїжджаєте в Канаду, і, слава Богу, хоча діаспора, на жаль, достатня совковська і порохоботня, але серед представників діаспори є купа абсолютно нормальних, адекватних людей. І ці люди в Канаді прийшли, і канадські організатори зустрічі дозволили, як це, може, не дозволяється в Україні, а в Канаді, сюрприз-сюрприз, демократія. І там дозволили їм виступити і розказати про роль української поліції, яка є централізованою армією, і всіх дії, всіх вчинки залежать від однієї людини, очільника цієї армії, якою є пан Аваков. І діаспора розказала, кого ви ганебно привезли в Канаду. Пан Зеленський, не ганьбіться. Я розумію, що у вас нема повноважень пана Авакова прибрати. Але не забудьте сісти та зробити домашню роботу і вивчити, як працює саме та форма демократії, яку обрали батьки української конституції в 90-х роках. І в цій формі демократії, яка є, може, не скільки американською, скільки європейською, коли уходить прем'єр-міністр в відставку, або його змушують, як пана Яценюка, бо людина зупинитися грабувати не могла і не може. Його треба змушувати. Або коли якась сучасна людина з якоюсь сучасною етикою уходить в відставку, прем'єр-міністр, з ним уходить весь кабінет, всі міністри. Це означає, що уряд не впорався. Но у нас є наше завжди українське але. І тому пан Аваков залишається на своїй посаді.
Чи можу я щось казати про пана Авакова, чи Ростислав Шапошніков, також людина, яка мешкає за кордоном в Сполучених Штатах Америки, може щось сказати, чи має право щось сказати про пана Авакова і поліцейську систему України. Так, пан Зеленський, ми маємо право щось сказати. У нас є докази. Це наші світлини після того, як нас, ледве живих, ми якось вилізли з цієї мусорської западні, цієї пастки, яку, використовуючи поліцейських, нас завезли в ліс. Ми маємо право. Ви маєте право. Ви є професіоналом в шоу-бізнесі, да, і телебаченні. Ви про це постійно нагадуєте, коли ви спілкуєтесь з людьми, що ви дуже добре розбираєтесь, як робити шоу-бізнес на телебаченні. А ми дуже добре знаємо, коли тобі за твою громадську активність, не за те, що ти бандит з ножем, ідеш на якихось людей чи грабуєш їх, а за твою громадську активність, за твою громадську проукраїнську позицію, українські так звані правоохоронники заламують руки, кудись тягнуть силомиць і на вухо тобі кажуть такою дивною українською мовою: ну тебя, сука, в яму посадять, будеш в ямі тепер виступати. Зрозуміло? Ми в цьому, я і Шапошніков, ми трошки в цьому розуміємося. Бо ми через це пройшли, а ви писали сценарії в цей час для 95-го кварталу. І КВН, інститут, інтелігентні батьки, я все розумію, ви законослухняна людина, ви все робили по закону. А ми робили не по закону. Ми виходили і протестували. Але при цьому дотримувалися законів, наскільки ми могли. Що ще я хотів сказати? Незважаючи на всю цю мою критику і те, як я це бачу, і я сподіваюся, що пан Зеленський проводить політику, яку у свій час проводив Октавіан Август, який війшов в триумвірат з Марком Антонієм, правим рукою Юлія Цезаря, що потім не заважало йому його знищити декілька років пізніше. Я розумію, що якісь можливості пана Зеленського обмежені, або він так вважає, бо в цій феодальній країні президент це ж є цар, король, і може зробити дуже багато. Дуже багато. Я вважаю, що зараз головне завдання українського суспільства це скрутити гідру, відкрутити її голову, якою є Верховна Рада України, діючого скликання. Як я прогнозував ще до виборів пана Зеленського, що першою хвилею саботажа буде саме Верховна Рада. Нагадую, другою хвилею саботажа будуть інтерпретатори Конституції України. Ви знаєте, хто в щоденному житті українців, як і американців, як і німців, французів або британців, інтерпретує статті Конституції. Це є полісмен. Це є поліцейський. Розумієте? Це буде друга хвиля саботажу. Друга хвиля саботажу буде від так званих правоохоронних органів. Чому буде так? І повертаючись до своєї думки, що зараз повинно зробити суспільство? Суспільство зараз повинно забезпечити більшість реформаторів в Верховній Раді України. Для того, щоб нарешті позбавитися візантійських феодальних законів, які за ці майже три десятки років понапринимали хробаки і свині біля корита. Насамперед для своєї користі або користі своїх спонсорів, які стали олігархами. Тому як би не було якісь, може, неприємні моменти з паном Зеленським, що є нормальним, він не є супермен, він не є людина ідеально розумового складу, або там якийсь надзвичайно глибоких знань,
або великої стратегії. Але ця людина, на мій погляд, по сьогодні, я цю людину вважаю порядною. Я не бачу в вчинках цієї людини тієї непорядності, яку я бачив від багатьох представників української влади, державної влади. На мою думку, ми як суспільство повинні допомогти пану Зеленському мати більшість реформаторів в новому скликанні, дев'ятому скликанні цієї Верховного цього совєта. Ніяк від цього совдепа не позбудеться поки що Україна. В цьому совдепі цих народних солдатських та крестьянських депутатів під назвою Верховна Рада. Може тоді і назву змінять, подивимося. Це недоторканність, це антимонопольні закони, це купа-купа законів, які треба абсолютно деякі знищити, скасувати, змінити. Це купа роботи. Ми повинні зламати цю гідру, яка була першою хвилею саботажу будь-яких змін в Україні, тобто Верховна Рада. І після цього я ще раз нагадую всім, і пану Зеленському, і його команді, і всім, хто не байдужим, і всі, хто зараз йдуть у владу, будь ласка, йдіть. Но пам'ятайте, що опублікувати закон недостатньо. Цей закон повинен інтерпретувати в щоденному житті суспільства полісмен. Полісмена в Україні зараз немає. Є величезна централізована армія внутрішніх військ, які просто змінили вивіску і назвали Національною гвардією. Це є мусори по неволі і мусори по власному бажанню. Поліцейські, які прийшли служити в поліції, служити та захищати, багато досить адекватних, нормальних людей туди пішло служити, їх начальство там не служити і захищати. Їх начальство там їх вчити, як бути розбійниками та злочинцями, і за допомогою цих розбійників та злочинців отримувати собі преференції у вигляді державного майна, державних квартир, підвищення по службі, ще комусь там сраку підлізати і стати там генералом поліції, да? Депортувати якогось грузинського занадто активного діяча або ветерана бойових дій на Сході, який, коли він йшов воювати за Україну, чомусь ніхто його не питав, що він грузин, да? А от викинути з країни, все, там купа підстав. І тоді ці браві генерали так званої поліції цим займаються на користь Кремлю. Да? От. Так що середня та вища ланка Національної поліції України, вже не кажучи про Національну гвардію, це є справжні бандити та розбійники. Як це змінити? Методи є. Всі ці реформи конкретно мною запропоновані. А буде це мінятися чи ні? Я думаю, що якщо пан Зеленський є розумною та послідовною людиною, до нього файнали дійде, до нього допре те, що не тільки треба закон зробити, да? Створити закон, прописати його і зробити його законом документально. Його також треба здійсняти де-факто. Його треба здійсняти де-факто. Закони здійсняють де-факто полісмени. Агенти ФБР, які приходять і знищують корупцію на місці. У випадку з Україною, ну, корупції не повинно бути, бо є СБУ. Корупцію не повинні займатися якісь комітети, якісь там центри антикорупційної там діяльності, якісь Шабуніни, якісь там ще, хтось там повинен, не повинен виступати, ми боремося з корупцією, ми її перемогли. Корупцію повинно було знищити СБУ. Вони навіть зробили окремий підрозділ Кей, да? Корупція. І, як я розумію, очолили її. Отак от. Продажність ця дешева українська, це, звісно, фантастична річ. Не буде полісмена, закони залишаться лише декларативною бумажкою, папірцем. А там
знаєте, здається, вчора ще обирали Трампа. А вже через рік йти на вибори і знову обирати. Цей строк, пан Зеленський, який ви заявили, що він буде тільки один, 5 років, він так швидко пролетить, що й не помітите. Не буде в країні полісмена, не буде в країні законів. І вас запам'ятають, як, боюсь, чергового Віктора Ющенка. Робіть висновки. Ви, люди добрі, робіть висновки. Не відволікайтеся на всяку маячню, на вкиди. Не забувайте, що інформаційний простір України зараз в руках антиукраїнських людей. Бо олігархи, які не подбали про те, щоб зробити свою країну цивілізованою, а штучно тримають її на рівні бананової республіки, яку можна грабувати на банани та кокоси, да? А людей тримати папуасами, це не є проукраїнські люди, їх діяльність не є проукраїнською, і інформаційний простір в їх руках. Не ведіться, будь ласка, не слухайте. Все сприймайте досить критично і не використовуйте це як здійснений факт. Не повторюйте помилок пана Зеленського. Дякую за увагу і я обов'язково знайду ще час для того, щоб з вами поспілкуватися. І я вибачаюсь, що так довго не виходив в етери. Сподіваюсь, що це спілкування було корисним. Ще раз дякую.